За що ви воюєте? Ну. Що я воюю? Ми воюємо за нашу державу, за територіальну цілісність і недоторканність України, за Україну. Звичайно, за свою землю, перш за все. По-друге, за свою сім'ю, рідню, за своїх близьких. За свободу, за Україну, за сина, за дітей, за батьків, за жінок. Я тут заради своєї сім'ї, заради своєї країни, заради своїх друзів. Моя сім'я була завжди в безпеці. Що я тут роблю? Захищаю Україну, її суверенітет, кордони, свої сім'ї, наших дітей. Чому я тут? Да. По-перше, я тут для захисту суверенітету та незалежності своєї країни. Захищаю свою батьківщину, своїх рідних, приближаю перемогу. Прийшов захищати свою родину, захищати своїх родних, близьких і любимих. Я тут для того, щоб захистити свою сім'ю від ворога, який напав на нашу країну. Щоб вільно жити в цій країні. Та, напевно, за свою майбутню сім'ю. Кажуть, що на війну люди ходять по чотирьох причинах. Перша причина – це в когось батьки військові і продовжує свою династію. Хтось іде за сім'ю, за країну. Хтось іде заробляти гроші. Нам тому, що нам за це платять деньги. А хтось іде просто вбивати на рівні закону. Мені приносить естетичне удовольствие мертвий москаль, блядь. От для мене підходить другий рівень. Я йду за свою країну і за своїх дітей, і за своїх бойових братів. А взагалі, да. За сім'ю, за батьківщину і за другі прелести життя, блядь, які доставляють мені неоладіме впечатлення. Ми, напевно, отвоюємо за те, щоб бути собою і за свій спосіб життя, який нам подобається. За що? За свій спокій. За спокій своїх, я не знаю, сусідів, друзів, рідних і близьких. Щоб моя дитина не просипалася ночі, не чути цих сигналів. Це батьківщина, враховуючи те, що мене брат, сестра, сім'я, рідні вдома. Я не хочу, щоб до мене додому хтось прийшов. Ми тут заради своїх сімей, заради дітей, щоб діти не бачили війни. Я тут для того, щоб виконувати свою роботу, надавати допомогу бійцям і тим, хто її потребує. А по-третє, це заради кращого майбутнього наших дітей, щоб вони не здригалися від звуків вибухів та не тікали своїх місць та своїх домівок. Заради майбутнього наших дітей, від маленького до великого. Я воюю за освічену Україну, адже без освіти немає майбутнього. А здобути майбутнє нашим учням, дітям, можливо, тільки на вільній, суверенній Україні. Я рахую, що я, як представник українського народу, мушу сказати чітко і конкретно. Ми, український воїн, боремося за свою незалежність, за славні традиції Київської Русі. Щоб ніяке падло не змогло прийти в наш дім, до наших дівчат, до наших батьків. Хочу русский мир. Хочу Україну. Щоб ніяке падло до мене дому не прийшло і не творило те, що вони творили в наших містах. Щоб наші діти жили у вільній, незалежній, демократичній країні. Сьогодні наші чоловіки, захисники, приймають святкові вітання. І ми з великим задоволенням і хвилюванням приєднуємося до всіх сказаних слів. Цей день важливий і особливий, адже сьогодні відзначаються аж 4 знакові свята і пам'ятні дати. Це, зокрема, йдеться про День захисників та захисниць, День Пресвятої Богородиці, День Українського козацтва та День Української повстанської армії УПА. Я вітаю зі святом, бажаю міцного здоров'я, незламності сили духу, миру та добра. Хлопці, ви сильні, мужні, а ми вас любимо і будемо завжди поруч.
Зі святом вас! Бережіть себе і Україну! Хочу привітати усіх захисників та захисниць із цим важливим святом. Ми робимо велику справу. Перемога буде обов'язково за нами. Слава Україні! Бути завжди справжніми чоловіками, сильними, мудрими, добрими, які вміють однаково тримати в руках як зброю, так і щастя своїх рідних. І ми знаємо, що ми в надійних руках. Дуже любимо вас і цінуємо. І бажаю вам міцного здоров'я, терпіння, наснаги і витримки. Саме головне – витримки. Наїбашить цих підерів і вернуться живими, здоровими додому. Лебісь плюс. Файно сказав, а? Вдруг сам командир. А тим, хто вдома, щоб торків не було. Війна без вбивств неможлива. Ще, напевно, я тут заради наших побратимів, які полягли. Заради цих своїх друзів. Будемо мстити, будемо гнати. Це руський мір. Упавших слава для нас закон, найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.